Забив до смерті мешканець Дніпра після спільного застілля, вбив товариша. Господар квартири чаркував разом зі своїм сусідом. Близько опівночі між чоловіками виникла сварка. Конфлікт переріс у бійку, в ході якої власник житла вдарив товариша по голові. Як викликав швидку, не пам'ятає. Потерпілий помер до приїзду медиків і поліції. Випили. Там нічого не пам'ятаю. Номер телефона написано мій. Протоколе, кто вызывал, ну, откуда поступил звонок. Это мой, да, был служебный номер телефона. Но вот этого я тоже как бы не помню. В настоящее время мужчина, который подозревается в совершении данного преступления, задержан, ему избрано мера пресечения, арест, он находится на СИЗО, и ему грозит уголовная ответственность в виде лишения свободы от 7 до 10 лет.